Сів за грати за державну зраду. У Кропивницькому засудили ворожого коригувальника, який працював на окупантів. 40-річний місцевий житель допомагав наводити ракетні удари по енергооб'єктах Кіровоградщини. Російські спецслужби завербували чоловіка ще на початку повномасштабного вторгнення. В поле зору окупантів він потрапив через свої проросійські погляди та підтримку збройної агресії проти України. Близько року зрадник за гроші передавав ворогу координати військових частин, техніки та об'єктів критичної інфраструктури. Фото та відео через месенджери надсилав напряму своїм кураторам. Поплічника росіян правоохоронці заарештували наприкінці січня. Слідчі з'ясували, що успішних ракетних атак за його вказівками окупанти не здійснили. У суді чоловік свою провину визнав. Найбільш його кураторів з ФСБ цікавила інформація щодо дислокації правоохоронних органів регіону, військових об'єктів та об'єктів енергетичної інфраструктури. Правоохоронці СБУ затримали його на гарячому під час спроби встановлення GPS-трекера на одній з електропідстанцій міста Кропивницького. Суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України – це державна зрада в ході воєнного стану. Та призначив йому покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.